кавну каву, тобто на скайп-розмову цікавих, а головне – творчих людей, друзі. Сьогодні в мене неймовірно класна співрозмовниця. Це Надія Клим, вона із міста Чернівці. А вона, власне кажучи, керує вокальним народним ансамблем «Злагода», а ще вона забезпечує дозвілля і займається творчістю з людьми з вадами зору у найбільшій спільноті в Україні для незрячих у Чернівцях. Надя, привіт, як чути? Видно? Привіт, щиро дякую за довіру, за таку честь і взагалі за твою таку чудову ідею і твою роботу, яку ти робиш. Так, супер. Добре. Надя, власне кажучи, скажи, як давно ти працюєш з людьми з вадами зору? 11 років вже працюю. З чого почалася співпраця? Як це відбулося? Ну, взагалі, в мене батьки з вадами зору, і мама постійна учасниця художньої самодіяльності, тому я ще з маличку приходила на концерти, дивилася на вистави, в яких мама виступала. І коли лише починалися буковинські візерунки, я ще дитиною їздила на той фестиваль просто хвостиком. Але допомагала там, якщо подаруночки якісь підносити, в конкурсах якісь атрибути, тобто вже невелику участь вже якусь брала. Так. І потім, як то кажуть, закрутилося все, так? А потім, коли вже вчилася, тобто я ще вчилася в педагогічному коледжі, і вже мені запропонували працювати в клубі Чернівецького УТОСу, і я вже паралельно вчилася, і потім ще закінчувала університет, і вже працювала тут в УТОСі. Скажи, от ти прийшла в колектив, де фактично всі учасники, учасниці майже або тотально незрячі, або з вадами зору. Ну, ти вже певний досвід мала, але все ж таки, не важко було спочатку, на перших порах? Ну, я б не сказала, що важко. Потрібно просто було зрозуміти, як краще нові підходи знайти. Я відразу, коли прийшла, я захотіла, щоб не тільки співали мої учасниці, а ще й танцювали. Тобто в мене навіть незрячі учасниці танцюють. Я просто пристосовувалась, як їм краще пояснити рухи для того, щоб ці танці поставити. І, ну, так певний час я старалася зрозуміти, які методи, яким чином. А тепер вже я знаю, як. І якщо на початках мені вперто казали, ми не зрячі, ми не рухаємося, ми просто будемо стояти і співати, то тепер вже ніхто мені не перечить. Всі знають, що у нас девіз танцюють всі. Тобто рухаються на сцені всі без виключення. Надя, скажи, як вдалося, от самі люди деколи з вадами зору, знаю по своїх дівчатах, комплексують, от як ти кажеш, що ми не можемо рухатися, ми не можемо здолати цей бар'єр. Як вдалося, власне кажучи, психологічно це переламати? Ну, колективом, оскільки в нас колектив такий дружній, злагоджений, ну, ми так, тобто таких конфліктів не було, всі зрозуміли, що всі разом, тобто якщо ми щось робимо, то робимо разом, спільно, і ми не ділимо на зрячих, незрячих, всі однаково працюють. Тому, ну, такий психологічний бар'єр, звичайно, був, і може трошечки ще й навіть зараз є. Такий комплекс, людина не знає, як вона збоку виглядає. Тому постійно треба вселяти цю віру у людини в себе, переконувати, що все нормально, і не просто так на словах, дійсно, чесно поправляти, якщо щось не так недобре виглядає, для того, щоб людина не виглядала гірше. Вони всі виглядають на рівні. Скажи, скільки зараз учасниць чи учасників нараховує ваш колектив? Жіночий ансамбль 12 учасниць. Але в нас ще є хлопці, тобто ми такі ще інколи робимо мішаний ансамбль, 4 хлопці в нас є, ну, навіть можна сказати 5, тому що один поза межами Чернівців живе, іноді до нас прилучається, і іноді, ну, так, хор, в принципі, можна сказати і хор, і мішаний ансамбль, дивлячись, як коли виходить, тобто, ну, нас так до 20 всього разом, якщо в колективі нашому дорослому. Я дуже це вітаю. Я знаю, що з Чернівців навіть беруть приклад. Я навіть завжди казав у Львові про те, що Львів рахується якби культурною столицею, але нам ще треба у вас повчитися, власне кажучи, злагодженості і праці в командній роботі.
Це дуже важливо. Скажи, будь ласка, а як, от, власне кажучи, побудувати таку командну роботу? Ти кажеш, у вас і дівчата, і хлопці. Як, власне, виробити командну дисципліну таку? Адже люди є різні. Ну, перше, що об'єднує цих людей, любов до творчості. Тому що якщо людина це не любить, то що би я не робила, я не заставлю. Ми всі розуміємо, у нас всіх спільна мета, ми хочемо гарно, достойно виглядати на сцені, тому всіх є така спільна мета, яка об'єднує і любов до пісні, до творчості. Справа в тому, що якщо людина це не любить, вона буде працювати зранку до вечора, вона не захоче йти вечором ще на 1,5-2 години на репетицію. Ну, ти ніякої мотивації не заставиш, ну хіба що грошової, ну цього в нас досі немає. Так. А тут має бути дійсно любов. Люди приходять і вони кажуть, що їм стає легше на репетиції. В когось болить голова, вони кажуть, що вони поспівають, їм стає краще. Ну, якщо емоційний такий день може бути нервовий, і кажуть учасниці, що їм після репетиції стає спокійніше і легше навіть на душі. Музика лікує, це факт. Так, так, і вона нас і об'єднує. Це і є наш секрет. Любов до музики нас об'єднує всіх. Надя, скажи, я знаю, що в тебе взагалі творча родина, і твоя мама, як ти вже згадувала, і сестра твоя співає в цьому колективі, то тому тобі значно легше. Але ще такі випадки, я знаю навіть по своїх дівчатах, що саме батьки дітей, умовно кажучи, ну не підтримують творчість, кажуть, нащо тобі того, і там сиди собі вдома, там. Чи стикались ти з такою проблемою, як нерозуміння батьків творчості, власне кажучи, дітей з вадами зору? Ну, в мене особисто в сім'ї такого немає. Мене постійно підтримували творчості. Ну, серед моїх учасниць, тільки це вже дорослі люди, ну, іноді, звичайно, чоловіки не дуже в захваті, коли ми їдемо десь виступати, особливо ще на день-два. То я розумію, що в нас так? Є молоді гарні учасниці. Можливо, чоловіки не в захваті, але ну, я того не знаю. Так, ревнують. Розуміють. Я думаю, що розуміють, чи раз відпускають, бо все-таки буває, їдемо і не один раз. Але все нормально так, наскільки мені збоку здається. Кожного в сім'ї там індивідуально, можливо, і щось є. Надя, я знаю, що ти також пишеш власні тексти, власні вірші, так? Ну, таке є в тебе, так? Про що взагалі? Ну, якщо приходить натхнення, то... Я музику пишу на вірші моєї мами, Параски Дучак. Так, вірші то в мене були ще в студентські роки, і так на тому зупинилася. Я повністю вже переключилася на музику, тому що ще в студентські роки я хотіла все-таки після музичного поступати на журналістику, але музика переважила, і я таки зупинилася на цьому. Тому музику і не часто. Я би сказала, що так, рідко, коли я пишу пісні. Люблю аранжування робити. От буває, якусь пісню цікаву знайду, особливо народну. От люблю такі от більше аранжування. Особливо для нашого ансамблю. Я вже знаю їхні можливості. Знаю, де можна виграшний момент для нас зробити. Такий, що реально, і воно буде цікаво. Ну, от це я люблю більше. Ще інколи натхнення приходить на пісні. А ти пишеш музику, то, власне кажучи, як? На фортепіано чи по інструментах якихось, так? На фортепіано. Це мій основний улюблений інструмент. І він дає мені натхнення. І що приємно, на карантині я на кінець-то мала час вдосталь багато грати. Могла годинами сидіти просто грати. А так в мене постійно не було на цей час. І це ще раз підтверджує тезу, що карантин може бути корисним, дійсно. Добре, повертаючись, власне кажучи, друзі, забігаючи наперед, скажу, що ви зможете сьогодні послухати, напевно, що кавалок класної пісні від Наді. А тепер, повертаючись до карантину, власне кажучи, як змінив тебе карантин? Чернівці – одне з міст, яке найбільш постраждало від захворювання. І місто, тобто реально зараз так якби на найбільшій самоізоляції. Ну, скажи, як особисто для тебе розпочався карантин і як він тебе змінив? Ну, я стала спокійніша. Немає того, бо, ну, в принципі, я завжди спішу, завжди багато справ хочу зробити за день.
тепер вже спокійніше до всього відношуся. Творчі ну, люди, так. Більше часу для себе появилося, і на підбір репертуару я спокійніше собі сідаю, підбираю пісні для нашого колективу, і для дитячого, і для дорослого. І сідала, також робила аранжування, тому що так завжди поспіхом воно не дуже якісно виходить, а коли спокійно, тоді можна щось цікаве придумати. Ну і плюс в нас цього року в ансамблі підтвердження звання народного я мала час спокійно сісти, скласти нашу програму, з якою ми будемо виступати, підготувати то все. Тобто свої плюси в тому є. Ну, але я думаю, що коли це закінчиться, все одно я повернуся до того ж бурхливого життя, яке було до цього. Ми всі на це сподіваємося. До речі, про, власне кажучи, бурхливе життя. Я знаю, що ти одна з таких співорганізаторів фестивалю «Буковинські візерунки», які є найбільшою площадкою для людей з інвалідністю на Західній Україні, так це точно. Як цього року, власне кажучи, буде проходити фестиваль? Я знаю, що він переходить, напевно, в онлайн-режим. Розкажи, будь ласка. Так, на жаль, не вийде провести його так, як ми звикли. Тому що ті дні, які ми проводимо на базі відпочинку разом, неможливо замінити ніяк, це звичайно. Але так, для того, щоб ми все одно залишалися разом, оскільки цей фестиваль об'єднує всіх, ми вже як одна велика родина, друзі, то ми вирішили зробити такий віртуальний фестиваль «Буковинські візерунки 2020». Всі бажаючі, навіть нові учасники можуть долучитися, можуть зв'язатися зі мною, можуть скинути мені в Фейсбуці на месенджер свою пісню по одному твору. Якщо є відеозапис з виступу, чудово, або аудіозапис пісні зі своєю фотографією, і записати від себе привітання для інших учасників. І обов'язково вказати, з якого ви міста. Тобто вітання зі Львова і далі свій текст. Для того, щоб ми бачили, наскільки масштабний наш фестиваль. А фестиваль справді масштабний. Друзі, скажу вам ще, що минулого року учасниці проєкту «Наш світ» також брали участь в цьому фестивалі. Фестиваль справді є фактично як міжнародним вже. Тому, друзі, всіх так само закликаю. Пишіть до Наді Клим, можна і мені написати, вам контакти всі скеруємо. І надсилайте свої твори, щоб дійсно відчути хоча б онлайн це прекрасне свято. Друзі, це дійсно круте свято. Надя, от підводимо дійсно таку риску вже до головного такого, я б сказав, моменту. А чи можемо ми зараз послухати, власне кажучи, твій твір і на фортепіано, музику, і, власне кажучи, що ти можеш виконати для наших YouTube-підписників, які будуть слухати з задоволенням це інтерв'ю? Ну, оскільки зараз уже така пора скоро прийде черешень, то я пропоную прослухати пісню «Черешневий рай». Слова моєї мами, Параски Дучак, музика моя. Це дійсно асоціація з дитинством, тому що колись, коли ми були маленькі, в нас на дачі було дуже багато черешень. І тому це така пісня спогад. Так, і задоволення. Слухаємо. Так, зараз хвилиночку. Нічого, у нас все онлайн, все гаразд. Притягай мені дивний казковий у цвітінні весняних садів. Не черешні смачні, як ніколи, батьки ще такі молоді. Не черешні смачні, як ніколи, і батьки ще такі молоді. Черешневий рай, дитинство мене повертай, і цвітом духмяним квіти у серці моїм розцвітай. Черешневий рай, дитинство мене повертай, не завжди чекають батьки,
Браво, друзі! Надія Клим, друзі. А, ну і, Надя, наостанок, можеш побажати, от ми зараз всі в періоді виходу, сподіваюся, з карантину, друзі, щось таке оптимістичне для наших YouTube-друзів, для всіх, хто буде з задоволенням переглядати це інтерв'ю на нашому каналі. Бажаю в першу чергу всім міцного здоров'я, оптимізму, тому що потрібно вірити завжди в краще. І все, що не робиться, я вважаю, все на краще. Все нам на користь. Навіть те, що так сталося, треба повернути собі на користь. Всім-всім щастя і творчість, і творчих успіхів, тому що я думаю, що в основному творчі люди будуть слухати нас, натхнення, і, ну, і любові, злагоди у всіх ваших родинах. Дякуємо, приєднуємося, друзі. Я нагадаю, що з нами була яскрава творча і неперевершена особистість, дійсно, просто класна жінка Надія Клим із Щавнівців. Друзі, підписуйтеся на наш YouTube-канал і до нових зустрічей. На все добре. Щиро дякую, Тарас, тобі і всім дякую. До нового.